Здравствуйте! Сегодня пойдет видео об электродвигателе асинхронных, трехфазных. Е, Час где-то назад мені привезли два двигателя, електричні двигателі асинхронні. Один в чугунному корпусі, другой в алюмінієвому чугунному корпусі. Один по креплению горизонтальный, второй горизонтально-флянцевый. Я решил флянцевый оставить для наклонного разгрузчика, так сказать, навоза на сарай. Надо прозвонить обмотки, проверить электродвигателя всі. На электродвигателях немає шильди, ну, судя по габаритам, где-то электродвигатели 2,2 кВт, десь 2 кВт. По оборотам где-то около 1500. Оборотом там 1450, ну вони хай 1500 даже тисячі оборотів. Перед вами зараз вже розібраний електродвигатель. Я його розібрав для перевірки, тому що на самому роторі, ось ротор, якщо може трохи видно. Короче, обычный ротор, що-то туго поршевник, сам ротор крутився. Розібрав його. И оказалось, что, во-первых, внутри электродвигателя вода, неизвестно, обмотки мокрые чи не. Надо проверять обмотки мегометром, прозванивать все на корпусе и между обмоточные замыкания. И плюс еще він на роторі видно, що прогорівши, чи, ну не прогорівши, прогорів, нагрілось, сам статор грівся. Потому что, наверное, в сырости было сам двигатель. Сейчас я вам крышку покажу, где соединяются провода, кабеля, так сказать. Так, видно, что 3 провода выходят, значит 3 обмотки получается. Соединены там обмотки в виде звезды. Если бы выходило 6 проводов, это примерно начало первой катушки, конец первой катушки и так дальше. 3 катушки. Значит, можно было звездой обмотки подключать и треугольником можно было по обмотке подключать. Здесь видно, что он внутри ржавый, статор самый ржавый, и начала вода выливаться из него. Ну, не багато, но все равно есть вода. Ось такий ржавий ротор сам. Крышка чугунні, а корпус сам алюмінієвий. Ну, я думаю, алюмінієвий лучше охлаждається, чем чугунний. Вон чугунний лежить із маленької дробілки. Ці двигателя, іменно цей алюмінієвий двигатель стояв на тягі через ременну передачу маленького узкого погрузчика транспортера, так сказать, маленькой нории. В складі настояв, його привезли на металлолом. Так же само малу дробілку привезли. Що флянцевий чугунний двигатель. Там я в лопасті обрізав, щоб двигатель витягнути і флянець самого. І цей витягнув двигатель. Думаю, начальство спросив, вони викидували вообще це все на металлолом. Я думаю, сразу спросю, може їх зняти, флянцевий десь пригодиться на той же самий транспортер для вигрузки навоза. А цей алюмінієвий може десь можна буде примінити, ну десь задействувати, так сказати правильно, цей електродвигатель. Ну оказався, ну я ще не про його сушити треба, цей двигатель. Сушити, якщо між обмоточної проблеми немає, значить він ще буде працювати. А якщо є, можна його розбирати. Кстати, я цей такий хотів движок, хоча трохи поменше 2 кВт, якщо б хоча б двигатель 1.1 був, трохи габаритами поменше. Перемотати, як сказати, купити у начальства своєї фірми, так сказати, де я роблю, і перемотати його на генератор для ветрогенератора, короче.
так сказать. Я тільки в цій темі займаюсь. Экспериментирую, блин, человек я неопытный, конечно, намотки там генераторов двигателей, ну, можно намотать. И я оце ж розібрав, подивитися в состоянии якому двигателя. Начальству позвоню, узнаю, можна чи не можна купити його. І подивимося, що буде далі. Розрішу чи ні. Такі кришка чугунна. Плавающее кольцо для подшипников. Конечно, подшипники грязные. Шкив тоже грязный, ржавый, короче. Я хотів подивитися, це, як повторюсь, состояние, скільки тут який пас, якщо в будущем перематувати генератор його. Який пас тут і скільки пазов. Ну, пас я зараз не можу поміряти, скільки тут катушок стоїть на одну фазу і скільки пазов. Зараз будемо считати. Зараз я пересчитаю, потім розберу. Ну, я думаю, смисл перевіряти його мегаметром немає. Понятно, якщо вода вилила, значить вода стояла в електродвигателі. Так, 36 пазов. Це хорошо, конечно, що 36. Ё-моё, поперла вода. Ладно, поставлю стоечку, тоді прибирать пройдеться. 36 пазов, блядь. 36 на 3 фази. Це получается около 8, 4, 8, 6 катушек, если не ошибаюсь. 6 катушек на одну фазу, если на генератор перематывать. Та й, наверное, и на двигателі так само ж рівна обмотка. 6 катушек. Тільки що переверну, вода поперла, так сказать. Не знаю, буду з начальством балакать. Показувати, балакать. Скажу, що він згорівший і так далі. Сейчас я приготовлю прибор, мегаметр, и проверим заодно, рабочий він чи ні. Ну, як проверим, понятно, що мокрий. Сейчас, секундочку. Так, установив я мегаметр, я вже на своєму каналі показував. Советский, более-менее точный мегаметр, не то що цифрові, китайські. Так, один щуп чорний я підключив к корпусу алюмінієвого. 3 щуп жовтий я підключив к одной обмотке. І тепер крутим примерно где-то 2 оборота в секунду. Или як там 120 оборотов в минуту. Як там. Все. Показала КЗ. Ладно, сейчас ще раз уберу щуп. Тут надо буде акуратно, блядь. На 0, щоб опустити його. Четко сразу стрелка упала на 0. Одна фаза пробита на корпус. Раз, все, стрелка упала. Хорошо, вторую фазу. Ну, если одна фаза. Да. Обматываю назад. Жесть, крокодильчик, конечно, тут поганый. Ну все. Ну все, ось. Вот так я вам покажу. Стрелка, если резко стрелка на 0 отхилять, значит электродвигатель замкнуть десь катушки. Если стрелка, як сказать, там на 50, да, например, мегаом, да, на 50 мегаом, це где-то ізоляція, или мокрий двигатель, или ізоляція десь трохи пробиває, ізоляція слабенька. А если вообще нижче стрелка 50, там 100, 1200 мегаом, то значит изоляция в порядке, так сказать. А сейчас пока сразу на 0 падает. И все. У мене мегаметр М4120/4 на 1000 вольт. Есть тоже такие самые мегаметры, только на модель М4120/5, там 2500. Це проверять тоже можно
электродвигателя, особенно предназначенные для трансформаторов. Изоляцию проверять на трансформатор. Коротше, цей движок ляпнув. Ніхто його не буде перематувати, цей двигатель. Я так думаю. Ну, я там посоветуюсь з начальством. Я думаю, смисл показувати проверки того движка. Розбирати його той движок. Сейчас ще раз вам покажу його. Ну, тут лопасті стояли, бачите, легко крутиться, а то і вообще тяжело. Лопасть, це така дробілка, метал десь 12-ка. Він плавно крутиться, може даже він ще... Я тут трохи підпиляв. Ось флянець, а ось, як я називаю, горизонтальне кріплення. Тут даже кабель управляючий сюди йшов. Ну, перевіримо потом. Це дві, якщо по крепежці флянець підійде на редуктор, на транспортер, навозовигрузний, так сказати. Ну ладно, на сегодня все, до свидания. До следующего видео интересно.